Це повторюється в реальному житті. Холодно, серйозно. Зараз там плавати в дощі. Йдемо? Включаємо програмку занурення. Є мінусові, температури плюсові. Друзі, ми заходимо. А, тому що не було якось цього настрою. Моє тіло мене вводить в стрес. Каже, Ростику! О, грація! Бадьорого та доброго тобі ранку! Сьогоднішній день – це твій день. Після того, як я потренуюся, що в мене залишиться? Біль, неприємні відчуття і певний викид гормонів, який буде заспокоювати мене. Але я зараз тут, перед тренуванням, я зараз зовсім інша людина. Я зараз та людина, яка не відчуває ні задоволення, ні болі, але і також не відчуває бажання. Чому? Чому немає бажання взяти і зробити максимальну кількість разів? Чому немає бажання взяти і зробити так, щоб м'язи пропеклись наповну? Чому немає такого бажання? Тому що немає певної цілі. Я сьогодні приїхав сюди, по дорозі катаючись. Перед тим, як заїхати в кав'ярню, я заїжджаю сюди. Моє тіло мене вводить в стрес. Каже, Ростику, ти чого? Ми їхали на кав'ярню, там мало бути затишно, мало бути тепло, смачнюща кава, а ти мене привіз сюди! На площадку, де ти зараз будеш робити максимум, так нечесно, ти зі мною не домовлявся. І мозок буде супротивлятись, душа така, потирає руки, каже, а я хочу трансформуватись, а я хочу діяти, а я хочу змін. От, таким чином ми, приїжджаючи сюди, будуємо нову версію. Інколи треба сперечатись своїм мозком для того, щоб душа отримала реалізований ефект. Коли ти не маєш бажання потренуватись, не маєш бажання чи активності, не завжди в цьому буде підсилення харчування. Тому що харчування раціональне впродовж довгого часу я супроводжую. У мене є енергія, в мене є сили прийти сюди, але не було домовленості з моїм тілом прийти сюди. В цьому була проблема. І з тим треба працювати. Саме тому, саме зараз будемо рухатись та наповнюватись. Ось ми знову погано припаркувалися і нас підрізала машинка. І як мені з ним? Дивіться, як вона припаркувалася. І як мені себе поводити? Зараз я потренуюся, заспокоюся, і він буде в безпеці. І всі будуть в безпеці, на славу Богу. Зроблено до сходу сонця, точніше з виходу з хмар, і це прекрасно, я готовий, тіло заслуговує поїхати в кав'ярню та відпочити, наповнитись та діяти, але попереду ще сьогодні має бути планова процедура. Маємо прогріватися, маємо зайти в обпікання свого тіла. Так що поїхали. Приїхали в центр, припаркувались на аварійці, ось там блимаємо. Кава, як обіцяв, мозок потрібно не обманювати. Потрібно мозку давати те, що він просить. Якщо ти з ним домовився зранку піти на каву, потренуйся, обмани його трішки, але потім дотримай слова. Так само з малими дітьми. Мозок – це маленька дитина. Дій з ними саме таким чином. У мене було ще бажання сьогодні зйомку відео робити, але вона пройшла, ця думка, пройшло це бажання. Тому що не було якось цього настрою, не було того ілюзорного такого наповнення. Да? Тобто, коли ти наповнений, ти передаєш і більше цінності приносиш як ментальної, так і фізичної для людей. А так не було цього, розумієш? Тому я запишу обов'язково, наступні сценарії вже готові. Дякую команді, яка допомагає, підтримує. І обов'язково для тебе запишу, щоб ти мала. Добре? Рухаємось вперед.
Пам'ятаєте, я говорив, що треба гріти кісточки для того, щоб пропарити, щоб пропотіти кожного дня. Та? Інколи тренуваннями ти не зможеш пропотіти, особливо, коли погода невідповідна. То тоді в ці моменти треба занурюватись в простір гарячого, критично гарячого такого нагрівання. В даному випадку це може досягнути сауною. Ну, на мій погляд, та? Є ще багато там. Є мінусові температури, плюсові, ось, але прогрітися, максимально пропотіти, прочиститися, прочистити пори, які в даному випадку працюють як вивідний механізм, ось потрібно такі речі робити. Тому вперед! Зараз ми будемо аналізувати, який стан води, а саме її температура. Включаємо програмку занурення. Ваші враження, Ростиславе, ваші враження. 16 градусів. Тут тепліше, ніж в Італії в озері. Але кайфово. Зараз йдемо плавати в дощі. Йдем? Йдем.
прохолодно. Так тепло. Тепло, мені прохолодно. Падає дощ. Зараз можна присісти. Це є холодно. Ти повторюєш в реальному житті. Холодно, серйозно. Окей. Це після басейну. Поки в душі розігрівся, тепер можна померзнути. Let's go. Немає людей, падає дощ. Як приємно, коли сидиш, і тобі на спину падають краплі дощу. Кажу, так приємно, коли сидиш, а на спину падають краплі дощу. Я сумніваюся, що це приємно. Приємно, приємно. Ми з тобою дійдемо до твого пресу, до твого естетичного торсу. Тому що всі підсвідомо хочуть бути підтягнутими. Всі підсвідомо хочуть бути красивими, подобатись собі. І ти так само. Але вони мають страхи, сумніви, обесцінку. І це нормально. Ти будеш обесцінювати до того моменту, поки не отримаєш, не скажеш «Вау!». Я б хотіла вже зігрітись. Треба пірнути в басейн, давай. Пірнути? То треба зігрітись спочатку, бо я вже змерзла. Басейн теплий. Теплий? Так, ми тут йдемо всередину. Ми втікаємо, але тут обережно, тут близько. А там тренуються. Всі за своїм рідуть. Хочуть зробити свій прес, торс. Позбутись того м'якого, що ховається під футболкою. Або тут. Пойдем на каву? Ага, каву! Сьогодні нема ресторану всередині. Сонечко, ти змерзла, ну то йдемо. А ти? Давай змерзай. Корисно. Пропарюйся, мерзний. 16 градусів вода була. Холодна. Там. Життя контрасту, життя в балансі. Так, як воно? Відкривається. Може на себе? Просим дядька відкрити, тому що вона захлопнулася. А. О, грація! Погнали! Все? Я не знаю, що це за сауна, але вона просто дуже холодна. Порівняно з тим, яка там фінська, я так думаю. В фінську ти приходиш, ти пропотіваєш, твої пори звільняють. Потіти потрібно, ми створені для того, щоб потіти. Вчені довели дуже цікаву річ про нас, що ми з тобою
чим відрізняємось? Чому ми там мисливці, так? Тому що коли ми з тобою починаємо полювати за звіря, навіть за тим самим конем, в нього немає чого такої витривалості, як в нас. Тобто він не може дуже довго тримати певний ритм. А ми можемо, ми витриваємо, а в нас іде цього дихання. Шкіра дихає, потіє, стабілізується. І це все термогене, слава Богу йому. Слава Богу, тому що ти можеш оздоровитись харчуванням, тренуванням, термогенезом, балансом, гомеостазом. Виходь з якоїсь зони, скидуй стрес, наповнюйся знову. В житті дуже багато всіх проблем, кожну проблему. Я тебе розумію, всі є проблеми, але ти основу маєш в голові. Допомогу собі, харчуванням та активністю. І я твій провідник у цьому. Інфрачервона якась. Там ще є з фіолетовим ніби світлом. Інфрафіолетова, інфрачервона. А по факту такою. Просто тепленько. Холодно. Тепленько. Йдемо далі? Йдемо далі. О, оця красива. Угу. Там хтось є? Вау, він на пару. Тут пару. Як телефончик відреагує? Вау, але гарно виглядаєш. Знаєш, як суперзірка. Суперстар. You're amazing. It's amazing. Клас. Я думаю, тобі треба поїхати, правда? Тільки без телефону. І можливо трішки навчити ще тут. Так. Хочеш? Давай. Друзі, ми заходимо в турецьку. Або вологу сауну, називайте як хочете. Будемо ліжечками в тумані. Сьогодні немає багато чого сказати. Я хотів би з завтрашнього дня або з понеділка розпочати все-таки говорити про гормони, про кишківник та про ферменти, які важливі для того, щоб отримувати певний результат у схудненні, якісному схудненні і якісному наборі м'язової маси. Тому що багато так з нас мріють все, але отримати ми не зможемо. І буде образливо, коли тобі хтось каже, що ти можеш, а потім ти цього не досягаєш, і твоє життя, воно стає бридким. Тобі не подобається, тому що крізь сльози ти бачиш несправедливість. Чому інших все так просто, а в тебе ні? Насправді в них не просто, вони знають деякі секрети. І от секрети тіла, трансформації, я з тобою буду ними ділитись. Тому що я, наприклад, не знаю багато чого. Я не знаю, як будувати там мультимільярдний бізнес, чи робити якихось там додаткових кроків для створення успішних дитячих шкіл, там, чи садків, чи взагалі шкіл, чи університетів. Я цього не знаю, я не маю досвіду. Але те, що в мене є, те, чим я можу з тобою ділитись, те, чим я практикую на власному тілі, я обов'язково з тобою ділюсь. Слідкуй за моїм блогом.